Вечір добрий всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Мене звуть Яна Шершун. І сьогодні про таке. Неспокійна ніч, горіли автівки. Ні пройти, ні проїхати. Стан доріг. Місто без люків. Обережно провалля. Підсумки і перспективи. Економіка Закарпаття. Засідали. Робота лісового господарства. Грали в хокей. Кубок дружби. За останню добу бойовики 5 разів порушили перемир'я. Терористи обстрілювали українських військових, 2 бійців поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку бойовики активізувалися на Приазов'ї. У районі Широкіного вони випустили 15 мін калібру 120 мм по українських оборонних укріпленнях. Крім того, неподалік Водяного ворог обстріляв наших воїнів зі стрілецької зброї, додають у штабі АТО. І в продовження теми війни. На Донеччині вибухнув невідомий предмет, постраждали діти. У Красногорівці Донецької області 3 дітей отримали поранення внаслідок вибуху невідомого предмету. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Хлопчик 9 років та 3-річна дівчинка знайшли на вулиці невідомий предмет і гралися з ним. 14-річна дівчина сиділа спиною до менших. Наразі усі 3 дітей перебувають у лікарні. А в Ужгороді палали автівки. Повідомлення про загорання автомобіля «Шкода Октавія» та «Део Ланос» на вулиці Грушевського надійшло о 3:20. Деталі інциденту та інших пожеж з'ясовували мої колеги. В Ужгороді по вулиці Академіка Корольова майже не розгорілася масштабна пожежа у багатоповерхівці. Чорний дим піднімався вгору з підвального приміщення. Жителі перших поверхів вчасно почули запах диму, тож викликали рятувальників. Не знаем, что-то подвала. Я не видела, только что тоже это. Может, там с магазина вот люди стоят. Что-то с подвала. Просто проходили мимо, смотрим, там що, мусор или что-то такое горит. Через кілька хвилин після виклику на місце події прибули 2 групи реагування та спецавто. Рятувальники обстежили приміщення всередині. Вогонь встиг знищити тільки сміття на площі 4 квадратних метри. Однак така пожежа могла призвести до неминучих наслідків. Врятувало громадян те, що загоряння трапилось не вночі. А далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску інформаційної програми «Час» за 7 лютого. Олег Ляшко звернувся до уряду із вимогою відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності. Лідер радикальної партії переконаний, що неконтрольованість цін владою б'є перш за все по малозабезпеченим категоріям українців. Минулого літа уряд скасував державне регулювання цін на продукти першої необхідності, і ми бачимо страшенний ріст. За результатами 2017 року інфляція майже 14%, і це в тому числі через рішення влади, яким відпущено всі ціни. Кажуть, вільна рука ринку має регулювати ціни. Так, але не може вільна рука ринку, вона задушить малоймущих, пенсіонерів, тих, у кого низькі доходи. З трибуни парламенту політик навів шокуючу статистику зростання цін на продукти лише за кілька місяців. Минулого року хліб пшеничний, зборошна першого гатунку, здорожчання майже на 22%. Хліб житній – 22%. Яловичина – на 30%. 30%, свинина 36,5, м'ясо птиці 25%, сало 69% здорожчання, сир 24%, сметана 24%. Тобто хто може заплатити ці ціни, коли вони такими катастрофічними темпами зростають? Олег Ляшко також висловився категорично проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Він вважає, люди не зможуть їх сплачувати без підвищення доходів. У бюджеті цього року вже більше 70 мільярдів гривень на компенсацію вартості житлово-комунальних послуг. Якщо знову підняти ціну на газ, це більше 100 мільярдів. Мільярдів треба з бюджету буде платити, щоб компенсувати вартість. І ключове, люди не здатні платити ці космічні ціни на газ. Величезна криза неплатежів. Як наслідок, стагнація у житлово-комунальному господарстві. Ми вимагаємо від уряду не піднімати ціни на газ, а піднімати зарплати, пенсії, доходи українців.
Мукачівці активно обговорюють стан доріг у місті. Люди обурені, що чиновники обіцяють, але не ремонтують, або більше того, анонсують, що роботи вже проведені. Як до прикладу, інтернет-видання «Мукачево.нет» ще у червні минулого року оприлюднило список вулиць, які вже відновлено та які планують зробити до кінця 2017 року за кошти міського бюджету, тобто платників податків, тих же жителів міста. Крім того, у жахливому стані дорожнє полотно на вже відремонтованих вулицях. Яка ситуація на мукачівських дорогах в новому 2018 році, розкаже моя колега. Яма на ямі, кількаметрові калюжі, скрізь болото. Так виглядають дві перпендикулярні вулиці в Росвигові, Борша-Шаком'яцького і Лєбідєва. Тамтешні кажуть, тут асфальта і не було. Жителі цих вулиць кажуть, неодноразово зверталися до місцевих чиновників. Своїми силами ми щось тут підсипаємо, трошки робимо, але ніяких зрушень. Писали в міську раду, підписи всіх жителів вулиці є зібрані, але поки що ніяких змін, зрушень в кращу сторону немає. У 2017 році казали, що закладені кошти, але поки що роблять зелену напроти вулицю. У квітні місяці побачив на інформації Мукачево.нет, що ці одна вулиця Лєбідєва відремонтована, а вулиця Борша-Шаком'яцького запланована бути відремонтована разом з вулицею Зеленою. Повинна бути була в списку тих, які будуть закінчені з ремонтом у 2017 році. Це вулиця Зелена, яку почали ремонтувати у минулому році. І це не єдина проблемна дорога в мікрорайоні Росвигово. До 11-ї школи зробили тамка, а там той кусок такий може, я знав, може 100 метрів і ніяк. Ну та й що, там не люди живуть, це як? А та тут теж не, та якийсь приділ якийсь страшний. По генерала Петрова, 14-8, ну, я там живу. Як сей дощ паде, яма страшна, вода там, от-от-от вже каналізація виливається. Нікому до того міста немає. Під'їзд такий, що ужас один страшний. За що ми гроші платимо? А ось ці величезні ями з калюжами на дорозі до Мукачівської ЦРЛ. Ой, неуютно, вообще, зовсім неуютно. Могли б зробити кращу дорогу. Коли такої обласної лікарні і такої дороги немає, то ужас. З нашого державу до ужасу ми дійдемо вовше. Взагалі не тільки тут дорога, а вовше. Ось такі метрові вибоїни на вулиці Перемоги вимагають неабиякої майстерності водіїв. А це ями на нещодавно облаштованому кільці на перехресті вулиць Росвигівська та Данила Галицького, колишня Дзержинського. Ну так у нас асфальт роблять. Що роблять? Кілька раз такі майстера дуже добрі. Гроші переводять, а толку нема. Там вони прокладували комунікації і тільки заасфальтували этот именно скритий асфальт. Надо було повністю площадку накривати новим слоєм, этого б не було. Весною відремонтують, куди денуться. Тільки за счет наших податків і так далі, і так далі. Это жалко, это наші деньги. Їх надо беречь. Значить, нічого у нас не буде. Глибокі ями зустріли і на кільці при в'їзді в Мукачево зі сторони Ужгорода. Повернули у напрямку мікрорайону Паланок. І тут, як з'їхали з моста, картину словами важко описати. Слова нема на цю дорогу. Тільки що робила колесо. За тиждень два рази влетіла в яму і два колеса в дребізки. Питалася дозвонитися до міліції, але міліція казала, що то безполезно все. Це без вопросів. Це не може їздити. Рано їхав у Дрогобич, та 5 машин стояло, запаску міняли. Заскочили в яму, скатом все. Найкраща ситуація на дорозі і на вулиці графа фон Шенборна, яка веде до туристичної родзинки Мукачева – замку Паланок. Люди обурені, адже у червні минулого року інтернет-видання «Мукачево.нет» оприлюднило список вулиць, які управління міського господарства вже відремонтувало за кошти міського бюджету. А це майже 2 мільйони гривень, та які заплановано відновити до кінця 2017 року. Якщо, допустимо, вулиці написано, що вони відремонтовані або мають бути відремонтовані, то я так розумію, що на них виділялися якісь кошти, або були прийняті кошти в бюджеті, закладені або міста, або комунального господарства, що вони мали бути відремонтовані. Ну, якщо вони не відремонтовані, то виникає вопрос, або не було фінансування взагалі, або якісь інші проблеми. У нас є депутати,
які мають розібратися в цьому питанні. Врешті мукачівцям байдуже, в чиєму підпорядкуванні дороги – чи міста, чи області, чи то державного значення. Адже гроші на їх відновлення виділяють з поступлень від наших з вами податків та акцизу на пальне. І ремонтують свої автівки, знову ж таки, зі свого гаманця. Протягом минулого року в Ужгороді викрали 150 кришок люків та майже 40 решіток зливової каналізації. Однак відновлювати покришки не поспішають. Нерідко жителі міста потрапляють у своєрідну пастку. Що робити, якщо ви травмувались, з'ясовувала моя колега Мар'яна Мартин. Направо підеш в кінотеатр, втрапиш, наліво – в ресторан, а прямо по дорозі – садочок та школа. Однак, якщо під ноги не глянеш, то найімовірніше – трапиш в травмпункт. Два люки, обидва без покришок. Така дорога з перешкодами щодня чекає ужгородців на вулиці Можайського. А чимало жителів району саме цією дорогою ведуть дітвору до школи чи садочка, або ж ввечері повертаються з перегляду кінофільму. І відкриті люки у місті не дивина. От, до прикладу, ужгородець Марк, любитель пішої ходи, днями мало не втрапив у пастку. Так, доволі актуальна проблема, бо я багато ходжу пішки і недавно теж було, що майже втрапив люк. Вертався вночі додому і не помітив. Згідно з інформацією, яку днями оприлюднив міський голова, протягом минулого року в Ужгороді викрили 150 покришок, люків та майже 40 решіток зливової каналізації. Поліція, кажуть, проводять відповідну роботу, розказали про один із нещодавних випадків. На лінію 102 надійшло повідомлення від громадянки, яка заявила, що вона стала свідком, як невідомі особи знімають рейси із залізничних колій. Злочин скоїли двоє громадян, вони є ужгородцями, у них виявили дві зливові решітки, за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці зараз обходять ці пункти збору металобрухту, постійно якби опрацьовують коло осіб, які можуть бути причетними. Ці особи, які були затримані та опитані, також вирішується питання про притягнення їх до відповідальності, а також безпосередньо визначається, чи були вони причетними до ряду аналогічних крадіжок або ж ні. То куди ж діваються люки і решітки з ужгородських тротуарів та доріг? Логічно пропустити, що злодії несуть їх у пункти прийому металобрухту. За копійки здають комунальне майно і про відповідальність не знають, адже у приціл правоохоронців потрапляють одиниці. У свою чергу підприємці, які приймають металобрух, замість того, аби викликати поліцію, відхрещуються від подібних ситуацій, мовляв, люки ніколи не приносять. Однак, згідно зі статтею 198 Кримінального кодексу України, можуть отримати термін до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк від 3 років. Самих же крадіїв чекає відповідальність в рази більша. Це таємне викрадення чужого майна. Санкції передбачає від штрафу до 3 років позбавлення волі. Починається судове розслідування. І вже там буде встановлено, хто цей баланс утримувач. Він зобов'язаний негайно вжити захист щодо суду, тобто встановити цей люк. Але водночас органи національної поліції розслідувати, коли будуть встановлені винні особи, які вчинили викрадення, те суб'єкт господарювання, який має на балансі, повинен подати цивільний позов для того, щоб відшкодувати. Що ж робити, якщо ви стали жертвою і пошкодили своє здоров'я саме через відсутність покришок чи люків? Викликає поліцію, складає додатковий ще акт про те, що дійсно така є обставина, що особа потрапила. Звертається на найближчу лікарню, звідти отримує довідку про тілесні ушкодження і відповідно процеси лікування повинна взяти лікарське призначення, рецепт і хочу підкреслити, наче не тільки чеки, а й міну накладну. Варто додати, відсутність викрадача люку не знімає відповідальності із балансоутримувачів тої чи іншої вулиці. Міська рада повинна зобов'язати комунальні служби негайно вжити заходи щодо ліквідації проблеми. А дивлячись на актуальність питання, випливає єдиний висновок – роботу в місті не контролюють. Як приклад, ті ж відкриті люки на Можайську. Так от, у такому вигляді вони вже не перший день і не місяць. І що дивує, комунальники навіть не спромоглися поставити на місце одну із покришок, яку, вочевидь, вже хотіли поцупити. Питання – чого чекають? Закарпатські бізнесмени отримають відшкодування відсотків кредитів з обласного бюджету. В області передбачено 1 мільйон гривень на часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими підприємцями для реалізації інвестиційних проєктів. Відповідно, створено комісію з оцінки та відбору цих програм. Торік скористатися цією можливістю змогли двоє підприємців. В нинішньому році заплановано часткове відшкодування кредиту підприємцям, як мінімум одного в кожному районі області. Економіка Закарпаття торік зросла за всіма показниками. Про це заявив очільник департаменту економіки Закарпатської ОДА Денис Ман. За винятком тільки аграрного сектору через зменшення виробництва сільськогосподарських продуктів. Натомість промисловість у краї розвивається швидкими темпами. Як планують покращувати економічні показники у 2018 році, дізнавалася моя колега Тетяна Легеза.
Не менше 20 мільйонів кредитних коштів на реалізацію інвестиційних проєктів планують залучити в області. Все для допомоги малому та середньому бізнесу. Торік було оголошено всього 2 конкурси. На цей планують 13, по одному в кожному районі. Середньооблікова ставка на сьогоднішній день становить 16%. На момент підписання такого договору ми визначаємо, скільки ж ми відшкодовуємо, але не більше цієї власне ставки і не більше суми еквівалентної 100 тисяч гривень. Обов'язковою умовою залучення кредитних коштів і отримання відшкодування з обласного бюджету є створення нових робочих місць через розширення лінії виробництва або впровадження якихось нових технологій. У межах розвитку малого та середнього бізнесу департамент економіки планує продовжити утворення індустріальних парів. Нині в Закарпатті діє тільки один, і те не в повному обсязі. Ми, звичайно, ми будемо працювати з органами місцевого самоврядування, з тими суб'єктами господарювання, які вже щось напрацювали, які, можливо, якісь гранти колись виігрували, для того, щоб це підняти. І зараз ми проводимо таку маленьку ревізію щодо створення таких індустріальних парків в майбутньому. Не відстає область в плані туризму. Торік було промарковано 3 туристичні маршрути, закуплено 50 знаків туристично-активного туризму та виготовлено 16 дорожніх інформаційних знаків. На всеукраїнському рівні Закарпаття рекламували білборди. Протягом минулого року в містах України встановлено білборди про фестивалі, які відбуваються в області. В основному це такі міста, як Хмельницький, Одеса, Рівне, Полтава та Тернопіль. В цьому році також планується діяльність в цьому напрямку, і ми вже плануємо охопити більшу територію міст. При рості економіки та туризму Закарпаття в області помітна нестача кваліфікованих кадрів через суттєву міграцію робочих рук за кордон. При цьому зріс показник працевлаштування. Маємо в області і найвищий темп зростання заробітної плати – 45,2%. І в продовження теми. Департамент освіти і науки ОДА планує закупити автобусів та обладнання для шкіл на 67 мільйонів гривень. Як повідомляє освітній портал Закарпаття, найбільше коштів передбачено на оснащення закладів загальної середньої освіти засобами навчання – майже 24 мільйони гривень. Понад 20 мільйонів – на придбання шкільних автобусів, понад 18,5 мільйонів гривень – на комп'ютерне обладнання та приладдя. Шкільних меблів планують закупити на майже 3,5 мільйонів гривень. І 1 мільйон витратять на звуковідтворювальну апаратуру. Відсьогодні ПАТ «Укрзалізниця» розширює перелік поїздів, на які можна оформити електронні квитки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив виконуючий обов'язки голови правління Євген Кравцов. З 7 та з 10 лютого через інтернет можна придбати квитки на більшість регіональних поїздів 800-ї нумерації з оформленням електронного проїзного документа. Його не потрібно обмінювати у залізничних касах на звичайні. Йдеться у повідомленні. Кравцов додав, що провідники забезпечені мобільними терміналами контролю і достатньо лише придбати квиток через мережу інтернет та пред'явити документ в роздрукованому вигляді або на екрані гаджета. Кабмін ухвалив рішення щодо утворення представництва МЗС в Ужгороді. Відповідне розпорядження було оголошено на сьогоднішньому урядовому засіданні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявила віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. Вона ж зазначила, що представництво МЗС в регіоні, який межує з 4 європейськими країнами, де є 18 пунктів пропуску, кілька дипломатичних установ іноземних країн є просто життєвою необхідністю. До цього часу на постійній основі в Ужгороді перебувала група радників представництва МЗС України у Львові. Нагадаємо, представництво МЗС в Ужгороді було ліквідоване у 2010 році в рамках бюджетної оптимізації видатків на забезпечення роботи міністерств і відомств. Коли саме представництво відновить свою роботу, не зазначається. В Ужгороді пройшло засідання громадської ради при управлінні лісового та мисливського господарства. Присутніми на заході, окрім членів управління, були керівники ЗОО ЛМГ, а також директори лісогосподарських підприємств. Про результати роботи відомства за минулий рік, а також про концепцію реформування лісової галузі України детальніше розкажуть мої колеги. Засідання громадської ради при управлінні лісового та мисливського господарства стало першим в цьому році. Саме тому головним питанням порядку денного було відведено результатам роботи відомства за минулий рік. Про що розповів присутнім очільник управління. Розпочав із економічних здобутків, зазначивши, всі лісогосподарські підприємства області в минулому році були і на сьогоднішній день залишаються прибутковими. На сьогоднішній час жодного підприємства немає в Закарпатті, яке б працювало неефективно. Про ефективність наших підприємств говорить то, який чистий прибуток, хоча
розуміємо, що то кошти, і на сьогодні практично, скажімо, велику долю чистого прибутку по закону ми сплачуємо у формі податку в державу. Але на сьогодні чистий прибуток закарпатських підприємств складає рівно 50% від прибутку всього Карпатського регіону. Карпатський регіон, ми говоримо про 4 області – Закарпаття, Львів, Франківськ, Чернівці. Не оминули боротьбу із незаконною вирубкою лісу, яка, за словами головного лісівника краю, в минулому році суттєво зменшилася в порівнянні з попередніми роками. Так, впродовж минулого року відомством було зафіксовано 429 випадків браконьєрства лісового масиву, що склало більше 2000 кубометрів деревини. Тим самим завдано збитків на суму близько 11 мільйонів гривень. Паралельно з цим зменшилась кількість і так званих санітарних рубок лісу, яка часто викликала шквал критики в середовищі громадськості. Достатньо велике зменшення, практично на 200 тисяч рубок догляду, а це мова здебільшого йде про якраз про ті всі моменти, про суцільно-санітарні рубки, про які є багато написано, багато говорено. І після, скажімо, такої активної позиції екологічних організацій, активної позиції місцевого населення, були внесені зміни в санітарні правила України, за рахунок чого є зменшення рубок догляду. Крім результатів роботи лісового та мисливського управління, на порядку денному стояло також обговорення концепції реформування лісової галузі України. Запропонована урядом концепція не була сприйнята як лісівниками, так і керівниками деревообробних підприємств краю, які в минулому році свої думки висловлювали під час акції протесту. Ця думка залишалась та була підтверджена під час обговорення згаданого питання. Ми категорично проти так званої концепції, так званої, як такої, яка зруйнує лісове господарство в області, і яка зроблена, на мій погляд, в угоду тим іноземцям, які хотіли би сюди зайти і зруйнувати, зокрема, деревообробну галузь, яку я представляю. Зрештою, свої доводи щодо майбутньої реформи лісової галузі члени громадської ради мають намір передати під час розширеної наради цього питання за участі членів Кабміну, яка невдовзі має відбутися у Львові. Хустська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження за зловживання службовим становищем та службове підроблення щодо незаконного відчуження земельної ділянки, що належить Іршавському відділу поліції. Землю, яка належала Іршавському райвідділу поліції, віддали у приватну власність. Тут розміщений стрілковий тир, який у свою чергу є комунальним майном. За інформацією прокуратури Закарпатської області, махінації з документами провернули службові особи місцевого відділу Держгеокадастру та представники одного з товариств з обмеженою відповідальністю. Службові особи Іршавського відділу Держгеокадастру, а також посадовці Держгеокадастру в Закарпатській області спільно із товариством з обмеженою відповідальністю Іршавського району, підробивши документи в порушення Земельного кодексу України, використали ці підроблені документи і внесли завідомо неправдиві відомості у відповідні акти. За такі махінації зловмисники ризикують опинитися за ґратами щонайбільше на 7 років. Прокуратура встановлює осіб, причетних до злочину, та готує документи для повернення майна Іршавському райвідділу поліції. Слідство у справі триває. Українці активно скуповують вживані авто з-за кордону. Причина – закон про пільгове розмитнення вживаних автомобілів, що відповідають нормам Євро-5. За даними Асоціації «Укравтопром», в січні в Україні на облік поставили більше 11,5 тисяч легкових автомобілів, з них більше 5 тисяч були в експлуатації в інших країнах. Найбільше український автопарк поповнили машини марки Volkswagen. У січні українці придбали 791 авто німецького бренду. На другому місці Рено 757 штук, замикає трійку лідерів Шкода. В січні власниками ввезених вживаних Шкод стали 515 осіб. Лижний сезон на Закарпатті у розпалі. І з початку року гірські рятувальники вже здійснили 17 виїздів та виходів у гори, в ході яких врятували 27 туристів, котрі потрапили в небезпеку. Ще 9 громадянам надали невідкладну долікарську допомогу. До того ж, майже 2,5 тисячі людей у складі туристичних груп отримали консультації з питань техніки безпеки у горах, повідомляє управління ДСНС у Закарпатській області.
До Ужгорода з візитом приїхав Верховний комісар ОБСЄ у справах національних меншин Ламберто Заньєр. Під час зустрічі він висловив свою позицію стосовно необхідності вивчення державної мови усім громадянам України. Він наголошує на важливості цього аспекту, однак зі збереженням права на вивчення мов нацменшин. Таку інформацію оприлюднив заступник глави Українського міністерства закордонних справ Василь Боднар на своїй сторінці у Твіттер. Подробиці зустрічі у наступних випусках новин. Україна піднялася у міжнародному рейтингу бюджетної прозорості. У 2017 році ми посіли 39 місце зі 115. Рейтинг зріс на 14% у порівнянні з оцінкою 2015 року, що дало змогу країні піднятися на 18 позицій. У Східній Європі за рівнем бюджетної прозорості ми займаємо положення співставне з Польщею та Словаччиною. При цьому ми випереджаємо Угорщину на кілька десятків балів, кажуть експерти. Раз на два роки вони визначають рівень бюджетної прозорості, з'ясовують, чи надає центральний уряд своєчасно доступ до 8 ключових бюджетних документів, чи доступні вони онлайн, чи ці документи містять повну інформацію про бюджет. Кожна країна отримує оцінку в балах, що й визначає її рейтинг в індексі бюджетної прозорості. Литовець провозив через кордон величезні котушки з кабелем, заповнені цигарками. Велику партію контрабанди виявили прикордонники спільно з працівниками митниці в пункті пропуску Дякове. У прес-службі Мукачівського прикордонного загону кажуть, 44-річний громадянин Литви, водій вантажного автомобіля «Вольво», намагався приховано провести до сусідньої Румунії тютюнові вироби. Цигарки знаходилися у котушках з кабелем, які литовець віз до Болгарії. Цигарки іноземця вилучили. В Ужгороді втретє відбувся міжнародний турнір з хокею «Кубок дружби». У ньому взяли участь 6 команд Закарпаття та Словаччини. Змагання тривали 2 дні і переможці вже визначені. Про них, а також про враження наших хокеїстів та гостей зі Словаччини від гри розкаже Тетяна Легеза. «Кубок дружба! Підбухли високі стали вперше закарпатські ведмеді!» Вони перемогли. Обласна команда хокею «Закарпатські ведмеді» з рахунком 4-3 виграли товариський матч зі словаками «Кубок дружби». Такі товариські матчі піднімають бойовий дух команд та дозволяють гравцям обмінятися досвідом та показати одне одному майстер-класи на практиці. За 2 дні хокею встигли зіграти з командою Закарпаття та Словаччини. Вчора погода не дуже сприяла грі, адже падав дощ. Тож спочатку виграли, потім програли. І зараз знову будемо змагатися з вашою командою. Загалом ми задоволені змаганням. Я можу впевнено сказати, що хокей у нашій країні добре розвинений. І є всі умови для цього. Тільки в Кошице ми маємо 5 арен для тренування. У нас діти починають грати в хокей з 4-5 років. До вас також часто їздимо на змагання і можу сказати, що і ваші гравці добре підготовлені. За перший змагаються всього 6 команд. Це доросла вікова категорія. Проводять його вже втретє. З гравців є і аматори, і професіонали. Єдине, що відрізняє український хокей від словацького, на Закарпатті спортсмени не мають можливості тренуватися цілий рік. Тому часто доводиться виїжджати до тієї ж Словаччини. Закарпатські хокеїсти змагаються і не все українському рівні. Їдуть і на закордонні турніри, тож умови для тренування неабияк потрібні. Ми виїжджаємо на різні турніри і по Україні, і в Словакії. Ми їздимо практично кожен рік. 1-2, а то і 3 турніри ми відігриваємо. Ну і плюс у нас є свій чемпіонат області. Зі слів туризмознавця та ведучого Кубку дружби Федора Шандора, у планах вже є будівництво хокейного комплексу на Закарпатті. Мають обмежену кількість у льодові. У нас тільки короткий льод, так його називають, 3 місяці, грудень, січень, лютий. В планах, і про це вже оголошено офіційно головою Федерації хокею Закарпатської області Василем Ябриком, буде будівництво хокейного комплексу на території Закарпаття, де можуть тренуватися не тільки хокеїсти, а власне і фігурне катання та інші. За 2 дні гри свою майстерність показують молодіжна дитяча хокейна команда та єдині в Україні хокейні черлідери. А вже 10-11 лютого відбудуться фінальні ігри чемпіонату області. Таким було останнє повідомлення випуску. А вже завтра говоримо про таке. Реконструкція ДНЗ на Рахівщині, навчання в хороших умовах, зустріч з комісаром ОБСЄ. Обговорили важливі питання.
На цьому у мене все. Ці та інші новини ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Бувайте!